У Вінницькій області 153 тисячі громадян, що входять до пільгових категорій. І ще 353 тисячі пенсіонерів, які також мають право на безкоштовний проїзд. Монетизація пільг в першу чергу вводиться для заміни старої схеми перевезення, аби зробити її більш прозорою. Ви нічого не оплачуєте станом на сьогодні. Перевізник в кінці місяця здає відомість. В цій відомості відображається, кого він перевіз, не тільки учасників бойових дій, а всі пільгові категорії. Здає їх в управління праці соціальної політики і далі по цих відомостях відшкодовує перевізнику напряму. У нас на цей рік в обласному бюджеті було закладено 12 мільйонів гривень. Станом на сьогоднішній день вже 5 мільйонів ми відшкодували перевізникам. Згідно з постановою Кабміну, мінімальна сума компенсації за проїзд становить 96 гривень. Але не всіх пільговиків вона влаштовує. Свою позицію вони висловили обласній владі. Скоро починаєте ходити в іншу сторону. Оці всі питання, вони мають вирішуватися поза атовцем. Не кошти виділяти атовцю для того, щоб він оплатив проїзд, тому що це мізерні кошти. Їжджу там по 4, по 5 разів в день кудись, розумієте? Може мені в лікарню треба з'їздити, розумієте? Може ще кудись. І ви, ваша думка, це нормально взагалі, що будуть віддавати тих 116 гривень, якщо навіть провізник квиток за них не дати? Чи мені 3 місяці не їздити, так? А потім купити квиток на один місяць? Ще однією стороною, яка виступала щодо постанови Кабміну, стали і перевізники. Я буду вас возити, але ви пойміть, якщо ми в цьому не наведемо порядок, то я не куплю новий автобус. І наступного разу, коли треба буде Калинівку вивозити, наприклад, коли рвалися ці снаряди, я не дам автобуси, розумієте? І інший перевізник не дасть. З 1 липня учасники бойових дій у Вінницькій області як їздили, так і їздили. Я почув сьогодні проблематику стосовно приміського і ці такі маршрути, які стосуються до 50-кілометрової зони. Значить, я прошу департамент житлово-комунального господарства енергетики і транспорту терміново зробити робочу групу, вивчити кількість цих маршрутів, які це саме маршрути, скільки там людей перевозиться, це ж можна взяти довідки з ЛОПА. Для того, щоб внести в які то потрібно розпорядчі документи зміни і дописати все те, що стосується приміських маршрутів і тих маршрутів, які в 50-кілометрову зону. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський. Новини. Давай.